Ми піднімали надзвичайно важливе питання майбутнього української землі. Я застерігаю українців, що сьогодні фактично Україні оголошена битва за те, щоб позбавити нас землю. Щоб українські селяни перестали бути господарями і українці на своїй рідній землі. Транснаціональні корпорації під будь-яким приводом, через кредити Міжнародного валютного фонду, через будь-які інші рішення прагнуть одного – отримати землю. І вчорашнє рішення Європейського суду з прав людини підтверджує, що сьогодні вже виникає ситуація, коли український народ не зможе розпоряджатися власною землею. Європейський суд з прав людини дав оцінку нашому закону про мораторій на продаж земель сільськогосподарського призначення. Визнаю цей мораторій таким, що порушує Європейську конвенцію з прав людини і зобов'язують Україну скасувати. Тобто в один чудовий момент може виявитися так, як колись було із фермером на Дніпропетровщині, який помер і не встигло охолоти тіло, реєстратор в Одесі переписав його майно і його господарство на рейдерів, які через тиждень приїхали віджимати землю, віджимати майно, трактора, зерно і все інше. І люди пішли півсела, фактично на інші півсела, відстоювати ту чи іншу позицію. Отак виявиться і в нас, що ми з вами тут дискутуємо щодо мораторію, щодо змін до Конституції, щодо фермерського устрою, а якісь суди вже приймуть за нас рішення і будуть вирішувати, кому належить українська земля. Наступна вимога, яку Міжнародний валютний фонд буде висувати після підвищення цін на газ, це запровадження ринку землі. Сьогодні влада йде фактично на поводу Міжнародного валютного фонду, беручи зобов'язання про підвищення цін на газ. 11 тисяч гривень за тисячу кубів вимагає МВФ, щоб українці платили за газ. І нам влада, як ті наркомани, які на дозі сидять, кажуть, ми не можемо нічого зробити, ми маємо піднімати ціни на газ. А ті з вас, хто бере на себе зобов'язання підняти ціни на газ, ви взагалі мозгами думаєте? Хто може заплатити такі гроші? Де людині взяти 11 тисяч гривень, щоб заплатити за тисячу кубів газу? Раніше вважалося цивілізація переходити на газифікацію. Сьогодні люди відмовляються від газу і приходять на дрова, як у 19 столітті. Увесь світ рухається вперед, а нам нав'язують таку політику міжнародні глитаї, що ми повертаємося назад у минуле. І українські селяни, українські громадяни сьогодні вимушені відрізати газ, купувати дрова чи вирубувати в посадках для того, щоб опалити свою хату, зігріти свою сім'ю. Наступна вимога після підвищення цін на газ – це вимога продажу землі. Міжнародний валютний фонд хотіли впхнути цю вимогу в меморандум, який був підписаний минулого року. Тільки завдяки нашій позиції – і позиції 80% українських громадян, які проти продажу землі, влада побоялася записати це в меморандум з Міжнародним валютним фондом. Якщо зараз пройде вимога і підвищення ціни на газ, їх уже більше нічого не стримуватиме. Тому що вони побачать, що українська влада не здатна захищати національні інтереси, що українська влада може виконувати будь-які вимоги, шантажуючи українців, шантажуючи український парламент. І тому наступна буде вимога – це продаж землі. І нам знову сюди буде приходити президент, прем'єр, інші обслуговувачі міжнародних глитаїв і розказуватимуть, що сонце завтра не зійде, українська земля не вродить, чергового траншу кредиту нам не дадуть, якщо ми не продамо землю. І будуть змушувати оцю продажну урядову більшість приймати ці закони. Я спалю до бісової матері оцю трибуну разом із цим парламентом. Але ми не дамо продати землю і забрати в українців і в української нації майбутнє. Я закликаю всі здорові сили парламентів поза парламентом об'єднати зусилля і не дати роздербанити землю. Це битва не за владу, це битва не за президентське крісло. Це битва не за Ляшка, це битва за Україну, битва за землю. Битва за українського селянина і майбутнє української держави. Для того, щоб не доводити до крайнощів,
Ми пропонуємо цивілізаційний шлях розвитку, внесення змін до Конституції. 2 роки тому ми їх зареєстрували. В статті 43 Конституції України записати: основою аграрного устрою України є фермерське господарство. Забити осиновий кілок у плани міжнародних фінансових глитаїв, транснаціональних корпорацій, в їхні плани забрати нашу землю. В Конституції записати, що головний господар на землі – український селянин, український фермер. І під це приймати всі закони. А не нам будуть зовні в судах розказувати, кому належить українська земля. Українська земля належати має виключно українському народу. Тому що ви сьогодні за кредит Міжнародного валютного фонду розпродаєте землю, де українці завтра будуть ходити, як будуть жити, на чому будуть заробляти і як будуть годувати свої сім'ї. Ми вимагаємо припинити політику продажу землі. До слова запрошується народний депутат Кіт, Андрій Кіт, якому передає право на виступ його колега, народний депутат.